Мы виночку сделаем. Холодно на дворе. Сейчас водичка закипить, чаю. Будь ласка. Спасибо. Зігрівшись гарячим чаєм, Артем Щабельський вирішив поділитися з нами своєю історією. Чоловік втратив документи та не мав даху над головою. Вже рік перебуває в центрі, де отримує допомогу. Я звернувся до пункту обігріву, тому що, на дворі зараз похолодало. Мені тут допомогли встановити документи, паспорт, ідентифікаційний код, пенсіонне не допомогли зробити. Встановили пенсію мені. Чоловік має інвалідність, та йому вкрай важко контактувати з людьми. Власне минуле пригадує зі сльозами на очах. Ну, це якби дуже довга історія, але просто якось, ну, не хочеться це вспоминати. Щось страшне було? Да. На базі центру з настанням морозів відкривають пункт обігріву. Приходять сюди й ті, хто хоче просто перепочити у теплі та випити чаю. Водночас він став справжнім домом для тих, хто опинився у скруті. Дмитро після розлучення втратив житло і роботу. Знайомий порадив чоловікові звернутися у центр. Я останні два дні ночував у хостелі, потім гроші закінчились, пішов на вокзал, значить, холодно, і там багато голодних людей, які, ну, от, ну, страждають. Некоторі з дітьми, там є жінки. Пункт працює на базі Дніпровського міського центру соціальної допомоги за адресою вулиця Лоцманська, 22А. Щоб отримати послугу обігріву, людина може звернутися до нас самостійно або органи національної поліції або ДСНС, ми з ними також співпрацюємо, вони знають, що за адресою вулиця Лоцманська, 22, функціонує пункт обігріву. З початку грудня до пункту обігріву звернулися 24 особи. На облік уже у відділенні щодо надання послуг бездомним чи особам з низьким рівнем доходів числиться 52 особи.